Ділові та ранні. Прагнення піти працювати якомога раніше сьогодні проросло у стійкий тренд серед українських тінейджерів. Соціологи зазначають, у 14-16 років досвід роботи вже має кожен п'ятий підліток. І популярна пора пошуку роботи – літо. Що робити дітям, які рвуться до праці, дізнавалися мої колеги. Їй 17, але вона вже має досвід роботи. Маша – випускниця школи, проте ще минулого літа вирішила просто сидіти вдома на канікулах. Їй не до снаги. А ще, каже, була мотивація. Хотілося новий гаджет. Десь бумажки поперекладувала, може би, щось в комп'ютер позанотила, там в банк з'їздила. Ну, такі діла, просто, можливо, на які у моєї бабусі нет времени там, в течение робочого дня. Понимала, що ця робота, це я не зробила щось невероятне, щось нове, там, не відкрила Америку. Просто мені було проще від того, що я не просто там прихожу, там, просипаюсь утром, буду гуляю, возвращаюсь, ложусь спати і заново просипаюсь і делаю те ж саме. Неочікувано на допомогу прийшла бабуся дівчини, що працює бухгалтеркою в одній із фірм. Запропонувала стати власною помічницею за 300 гривень. На день. Щоб мені його покупали батьки, я не хотіла. І тому я вирішила, може, як-то чимось зайнятися. Я шукала і в об'явленнях, але там теж тільки офіціанти. І то офіціанти, наприклад, в якихось таких крутих заведеннях, ну, там не будуть брати таких малолеток, там, як я. Там будуть брати вже, ну, людей з опитом. А, ну, в остальних заведеннях попроще. Ну, там вже, наприклад, половина дівчат, там, мальчиків з нашої школи. Буквально за останні кілька років, кажуть і рекрутери, і психологи, зросла кількість підлітків, які підробляють. За даними Держстату, на 4% за останні півтора роки в Україні. Фахівці кажуть, найбільш затребуваними для юних працівників залишається обслуговуюча сфера. Промоутер, кур'єр, помічник офіціанта, іноді офіціантів також готові брати неповнолітними. Також можна знайти вакансії для різноробочих або у сфері будівництва. За чинним законом українські підлітки можуть підробляти із 14 років. Щоправда, тільки на канікулах із дозволу батьків і не більше 24 годин на тиждень. Із 16 років на роботу оформляють вже офіційно, але теж за згодою дорослих, за трудовим договором і без випробувального терміну. Робота для неповнолітніх не повинна бути пов'язана з небезпечними або шкідливими умовами праці. Заборонено виконання важкої і підземної роботи. Особам від 16 до 18 років до 36 годин на тиждень включно. Особам від 15 до 16 років – до 24 годин на тиждень включно. Учні віком від 14 до 15 років, які працюють під час канікул, можуть працювати не більше 24 годин на тиждень. Ці фактори необхідно враховувати юним шукачам роботи. Відтак, менше шансів натрапити на шахраїв, які можуть скористатися відсутністю досвіду у тінейджера. Плюсом буде і вдале резюме. Краще вказувати навички і характеристики ваші особисті, тобто що ви можете як людина робити. І це порада більше для всіх, не тільки для підлітків, вказувати, що саме ви можете принести в цю компанію, чому саме ви зможете виконувати цю роботу як найкраще. Буває так, що робота знаходить тебе сама, як у нашої героїні Марії. Її здібності до англійської мови помітила репетиторка і вже цьогоріч запросила молодшою викладачкою на мовних курсах. Тож після екзаменів до вишу дівчина вже знає свій план на літо. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».